розглянуло під час сесії ще одне важливе питання – виділення коштів на зведення пам'ятника українським воїнам, які загинули на Донбасі, та впорядкування скверу біля Майдану захисників України. Після чого на сторінці голови області Юлії Світличної на Фейсбуці з'явився наступний запис. Зробили ще один важливий крок для увічнення пам'яті українських воїнів, які загинули на Донбасі, відстоюючи територіальну цілісність і незалежність України. Підтримую громадськість і ветеранську спільноту у їх виборі, яким має бути у Харкові пам'ятник українським героям. Вже сьогодні на засіданні обласної ради виділили кошти на зведення пам'ятника та впорядкування скверу біля Майдану захисників України. Зроблю все можливе, щоб встановлення пам'ятника відбулося якомога швидше. Пам'ятаємо. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична.